Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про нинішній стан правоохоронної системи. У нас в гостях Олександр Галенчик та Олександр Давиденко. Олександр Давиденко – президент Міжнародної асоціації офіцерів спеціальних підрозділів по боротьбі з організованою злочинністю «Центр». Має дві вищі освіти – за фахом інженер та юрист. У другій половині 90-х входив до робочої групи Адміністрації президента України зі створення Національного бюро розслідувань України. Працював помічником прем'єр-міністра України. Міжнародна асоціація, якою керує зараз, підтримує родини загиблих працівників спецпідрозділів. Хобі – подорожі, авто, захист тварин. Олександр Галенчик – голова Дніпропетровської обласної профспілки атестованих працівників органів внутрішніх справ України. Освіта – Національний юридичний університет імені Ярослава Мудрого. Один з організаторів спецпідрозділів правоохоронних органів у Дніпропетровській області після проголошення Україною незалежності. Керував управлінням з боротьби з організованою злочинністю МВС у Дніпропетровській області. Хобі – спорт, подорожі. Панове, я радий вітати вас у нашій студії. Власне, пропоную почати нашу розмову з конкретної події. От Олександре Григоровичу, зокрема, ви сьогодні приїхали до нас із Києва на відкриття робіт. Це копії ікон нашої дніпровської художниці Тетяни Жовнір. От що це за захід, що за виставка, що взагалі от відбувалось буквально кілька хвилин тому? Ну, це правда, ми тільки приїхали з визначної для нас події. Наша організація має до того повний дотик. І справа в тому, що Тетяна Жовнір є дружиною одного з наших друзів, з наших співробітників, керівників одного з підрозділів 6-го управління УМВС України з Дніпропетровської області, Сергія Жовніра. І ми давно її знаємо як людину, але відкрилася вона для нас як місткиня, як художниця, іконописець, яка робить філігранні копії відомих і невідомих ікон християнських. І сьогодні її виставка, ми, звісно, приїхали її привітати, але це не просто так виставка і не просто мистецькі якісь там мероприємства. Наша організація, а вона є, Тетяна Жовнір, є радницею мене як президента асоціації з питань мистецтва, багато питань приділяє сім'ям загиблих і взагалі і дітям наших загиблих героїв. Ми провели вже буквально за 20 років існування, провели 20 таких соціальних акцій, так називаємих, які ми запрошуємо десь біля 100 людей. Це жінки і діти наших загиблих хлопців. І не тільки наших, бо до війни, от 14-14 року, ми проводили такі акції і для сімей з Молдови, і для сімей з Білорусі, і навіть з Росії. Ну, асоціація міжнародна, да. Тому... І це все проводила асоціація, яка базується в Києві. От. А чого в Києві? Бо спецпідрозділі по боротьбі з організованою злочинністю, вони були створені в Україні вперше. В 1988 році. Олександре Григоровичу, ми про це ще поговоримо, я думаю, багато поговоримо. Олександре Юрійовичу, власне, ви також були на цій виставці. І в контексті того, що сказав Олександр Григорович, от які у вас були емоції, коли ви там були присутні, і з якими проблемами стикаються, власне, родини ветеранів і тих, хто загинув, власне, при виконанні своїх обов'язків? Ну, я скажу, Дніпропетровської області. В нашій області за роки незалежності і до настоячого моменту 86 сімей потеряли кормильця, тобто погибші отці в виконанні служебних обов'язків і во время проведення операції АТО. Я, як голова профспілки атестованих працівників районних справ України в Дніпропетровській області
именно мы занимаемся захистом прав действующих, первобитників і членів їх сімей. На жаль, ще можна, да, прийду на обичну мову. Да, ну, звичайно, як вам зручно, тобто звичайно, тут звичайно. Жодних проблем. Да. Средства на содержание дополнительных, ну, день памяти погибшим сотрудникам, 8 марта, Новый год и так далее. Коштів не вистачає. Коштів не вистачає, їх взагалі немає. І наша організація изыскивает возможности через якісь благодійників заохочувати, а оказывать помощь материальную семьям погибшим. Хотя бы на эти праздники. Хотя обращаются они регулярно, ежедневно, звонят жены. И мы помогаем по возможности. Хочу сказать, был очень такой нормальный опыт. 3 года назад, еще в предыдущую каденцию областной рады, в прошлом составе, была нормальная практика, значит, я донес как радник предыдущего главы областной рады Прыгунова Глеба Александровича, выступил на сессии, и депутаты проголосовали, выделили там порядка 1 000 000 гривен на год для помощи семьям, и каждая семья получала порядка 3 000 гривен в месяц. Да, то есть для них это большая дотация. Сьогодні, наскільки я знаю, ця практика згорнута. Так, так. Так, Олександр Грахорович, ну, якщо ми вже почали говорити про організацію, якої ви представляєте, і ви, от Міжнародна асоціація, чим займатись на практиці кожен день? Тобто, от ви згадали про 20 проєктів, які були, от що це за проєкти, може, докладніше? Там хоча б один-два. Ну, дивіться, що мається на увазі під соціальні акції? Це ми так називаємо його, скорочено. Да? Ну, насправді, ми беремо сім'ї загиблих. Тобто не тільки дітей, а жінок наших хлопців загиблих і дітей. От. Ну і робимо такий, скажімо так, віп-відпочинок. Десь 2 тижні. От. Причому ми робимо кожен раз в різному місті. От. І робили за кордоном, і в Чехії, і в Болгарії, 2 рази в Білорусі, 1 раз в Молдові. Ну і в нашому українському Криму багато разів, в Севастополі, в Карпатах. От, ну і в столиці нашої країни. Це в до анексії. Да, до анексії. Ну, робили з тими странами, що я сказав. Тобто там була і Росія, да, до війни. Але зараз працюємо тільки з Молдови. От, і там у нас дуже серйозні зв'язки. І я хочу сказати, що от, повернутися до тої виставки, яка сьогодні почалася. Вона не просто так почалася і за нашої участі. Бо наша асоціація є, скажімо так, ініціатором створення Міжнародного фонду реабілітації дітей загиблих офіцерів. Це дуже серйозна організація в майбутньому буде. Вона буде зареєстрована вже в цьому місяці. От. Ми маємо підтримку Офісу Президента України, маємо підтримку Кабінету Міністрів, основних соціальних і силових відомств, міністерств. Да. І зараз працюємо над тим, щоб той фонд опікувався всіми тими дітьми, батьки яких в погонах були і загинули під час служби. От, в різних питаннях. Ну, в основному зараз ця цифра, звісно, це операція Об'єднаних сил або АТО раніше. От, ми беремо, хоча називається це офіцерів, да, там фонд. Ну, це так, ми на американський манер кажемо, ну, щоб не називати там всі звання. І, тобто там, всіх військовослужбовців, да, працівників, да, органів внутрішніх справ. Всіх, да, хто в погонах, і навіть ті, хто був в Добробатах в 2014-2015 році і ще не встиг, ну, до своєї загибелі, не встиг стати в строй, так сказати, конкретних структур. Да, і цих теж. От, зараз будемо з'ясовувати конкретну цифру цих дітей, скільки їх взагалі в Україні, бо такої точної цифри ніхто не має на даний час. Да. А Тетяна, вона
як художниця. Вона коли почула там в інтернеті, були перші інформації, коли ми почали займатися цим фондом, вона каже, от вона сама позвонила, я її не бачив до цього там, ну, декілька десятків років. Да, вона позвонила, каже, я хочу вам допомогти, я хочу бути в цьому питанні, ну, такою світовою плямою. От, вона так сказала, ну це українською вона звучить, а так от це окно світове. І вона справді своєю роботою, бо там є духовність, є дуже великий, скажімо так, рівень майстерності, це світовий рівень, це без перебільшення. От, і я знаю, як реагували на її виставки за кордоном. От, і ми хочемо, щоб вона працювала з цими дітьми і давала щось таке духовне в їх питання. Але, у нас є одна така нотка в цьому фонді. Ми хочемо, щоб ці дітки не просто там, ну, ми опікували з ними і про, а щоб ці дітки потім стали співробітниками силових структур. Ми вважаємо, що у цих дітей мотивація служити батьківщині набагато вища, ніж ну, у звичайних дітей. Батьки загинули ну, від рук там, ворога, скажімо так, а деякі ж просто загинули під час служби в правоохоронних органах, не обов'язково там на війні на цій. Да. І от, ті... Ну, також не дорозиш, напевно. Да. Ну, а дитині ж все рівно, де загинув батько, його немає всього. І от Олександр займається цим питанням ну, безпосередньо в області. Я знаю цю картину. В принципі, по Україні і по деяким країнам ще. От. І у нас рядом з нами Міжнародна асоціація ветеранів підрозділів антитерору «Альфа», Союз юристів з нами України. От. І навіть такі ж споріднені нам організації за кордоном. Ну, до речі, є організація, така Міжнародна асоціація офіцерів правоохоронних органів Республіки Молдова. І нею опікується і командує бувший міністр МВС Молдови, наш старший товариш, генерал Катан, от, який приймав участь у такому ж конфлікті, як у нас зараз війною тільки в Придністров'ї. Він тоді командував всіми військами Молдови. А в Молдові, ви знаєте, не було військ взагалі тоді, а була поліція Молдови і була 14-та армія. Так, це 92-й рік, от, фактично, тільки про ну, результат, незалежності. Результат всім понятен, 29 років. Уже цьому конфлікту. Угу. Олександр Юрійович, ну, власне, та профспілка, яку ви очолюєте, наша обласна, да, от також би хотілося би почути, хто до неї входить, тобто, чим займаєтесь на практиці, тобто, от як це все відбувається, ну, тобто, ваша повсякденна робота у цій профспілці, хто до неї може вступити, от як це? Профспілка називається «Профспілка атестованих працівників». Ну, до неї можуть вступити, у нас є і пенсіонери МВС, у нас є і сотрудники, я вам скажу, Служби безпеки України в нашій профспілці. Є багато адвокатів, вона насчитує більше 3000 чоловік. Ну, к сожалению, після 2014 року, коли произошла, так сказати, реорганізація, да, серйозна, яка, я вважаю, ну, не зовсім там було продумано. Ломать не строить, да, ну, она там насчитывала, гарнизон у нас был порядка 8 тысяч человек, вот у нас 7,5 тысяч человек были все члены профспилки. Ежедневная, любая, ну, это как страховой полис. Вот у нас в прошлом году один из начальников органов, бытовая травма в одном из сельских районов, загорелся котел и полностью, значит, 70% кожи обгорело. Мы полностью взяли на себя этот, его реабилитацию, пересадку кожи. Причем, ну, так сказать, понятно, есть определенные финансовые траты, а есть какой-то админ ресурс, есть какой-то авторитет, так сказать, на уровне областных властей, на уровне нашего всего областного здравоохранения, областной больницы Мечникова, в основном, в частности. Значит, это ребята, которых я знаю там, порядка 30 лет, да, и просто по поднятию трубки звонка, и они оказывают помощь, и понятно, что то, что необходимо лекарства, мы это все приобретаем, да. И занимаемся социальной защитой сотрудников, есть лишь определенный момент, ну, какой-то подчиненный, который нормальный, там, Кирилл не понравился. Да, и он решил его уволить. Он обращается с заявлением к голове ко мне. Мы
проводим проверку. Я являюсь членом кадровой комиссии Главного управления нацполиции в области. И все наказания, все увольнения, в том числе там есть крайняя виза, значит, там есть там, товарищ Галенчик. Угу. Да. Ну, якось так. Так, пропоную перейти до трохи іншої теми. От буквально за кілька годин перед ефіром ми з вами передивились фільм, декілька років йому, про те, як створювався УБОП, наш обласний, да, управління по боротьбі з організованою злочинністю. Ну, власне, ви стояли у витоків, це вже більше 30 років тому, так? От, ну, власне, і питання, як все починалося? Для наших глядачів, я думаю, це буде дуже цікаво. Будь ласка, хто хоче почати, мабуть? То. Олександр Григорович, давайте. Да. Ну, якщо можна. Ну, дивіться, тут дуже все просто. Ми працювали до цього, ну, з Олександром, ми працювали в карному розшуці, значить, займалися різними питаннями і навіть не знали один одного. Це була така ситуація. Потім, значить, 10 грудня 88-го року, 1988 року, було створено, було рішення колегії УВС тоді області Дніпропетровської по створенню цього підрозділу. І ми познайомились там, і от ми одні з перших співробітників цього підрозділу. І так сталося, що цей підрозділ був реально єдиний діючий підрозділ у всьому Великому Радянському Союзі. Бо ну, там були спроби створити, і вже було навіть рішення, наказ міністра МВС СРСР ще. От, але був тільки наказ, а конкретно підрозділи ще не працювали. Ну і нам прийшлося починати з нуля. От, тобто не в Києві, ні в Москві, який тоді було союзним центром, ще цього не було. Ну, так сталося, що от ми в цьому питанні були старшими братами. Да. Ну і прийшлось працювати не тільки над там ситуаціями з конкретними оперативними розробками, там ще інформаційними роботою, а прийшлось працювати з документами, які ну, регламентують діяльність цих підрозділів, у тому числі і закон, який ми ну, спромоглися разом з Олександром і ще з групою людей, ми один з співавторів цього закону, який називається «Про організаційно-правові основи боротьби з організованою злочинністю». Це був, робота була в 92-му почалася, в 93-му вона була закінчена. Закон було створено, і цим законом, це був організаційний закон, було створено ці підрозділи. І ми настільки там філігранно їх виписали, що їх потім ну, спробували ламати, спробували реорганізовувати, і це не вдавалося до багато років. Бо... Багато років у вас так звучить, начебто вдалося. Ну, недавно вдалося, ну ми ж теж... До 14-го року. Да, до 14-го року це було майже там 30 років. Ну, 25 років, да, тобто да, діяв закон. А от, до речі, от хотілося б почути і ваші спогади з тих перших років. Ну, це цікаво для історії, да, для сьогодення. От. І, зокрема, от у тому ж фільмі, да, от колишній наш голова міськвиконкому, да, потім голова обласної адміністрації, останній мер українського Севастополя Володимир Яцуба згадував, як йшов цей процес, що ви були залучені, що ви над цим працювали. От що вам запам'ятало з того періоду, кінця 80-х, початку 90-х років? Ну, понимаете, это было как рисуешь, значит, картину, значит, первый раз, значит, и с чистого листа. То есть не, у нас не было никаких правовых документов, регламентирующих эту деятельность. Да, это было все на интуиции, это было все на энтузиазме. Порой были такие спецоперации. Ну, меня многие спрашивают, а как вот вы у вас не было чувства страха? Или вы знаете, как-то вот даже я, вот страх просто отсутствовал. Хотя можно было много раз да, значит, оказаться уже на небе. Очень много есть историй. Мы можем, кстати, по этому поводу посвятить какую-нибудь, значит, программу. Ну, я думаю, сегодня хотя бы одну историю так сгадаем, я думаю, у нас сейчас будет. Одну історію згадати. Ну, от, наприклад, ми дивилися у тому ж таки фільмі, вже третє повертаюсь до нього, да, от, по ситуації з Кривим Рогом. Що там було? Як фактично те, що ми бачили, да, ледь не там за день, за два, за три, да, от, оце все банд-подполі, як то кажуть, да, було так
приопущено трошки. Ну, значит, уже, так сказать, ни у кого не секрет, что в подразделениях МВД, значит, уже есть такое подразделение, как, значит, разведка. Впервые она появилась в управлении по борьбе с злочинностью, преступностью. Ну и часто бывает такое, когда ты знаешь, кто преступник, кто исполнитель, кто заказчик, а доказать невозможно. И вот ты садишься, значит, и в голове рисуешь там, значит, какую-то схему, каким образом. И вот, вот эта операция, которая Кайврожская была по изобличению преступной банды, которая занималась антиквариатом, вывозом, и которые в конце концов, значит, убили одного из организаторов этой преступной схемы на Украине, вывоз этих антиквариата, икон через Брест туда, на запад. Ну, це кордон Білорусі. Да. Вот была, вот расскажу такой пример. Значит, на себя должен был кто-то взять ответственность. То есть, когда мы действующие сотрудники в погонах, у нас там было всего первый состав 12 человек, нужно было нарисовать, вот впервые взять, вот не было никаких примерников, никаких документов. То есть я сел и думаю, ну, пишу, значит, план, значит, внедрение в группировку такую-то. Сверху там пишу, утверждаю, там, начальник УВД такой-то. Да, значит, создать группу числа там Иванов, Петров, Сидоров под видом, значит, преступной банды, которая приехала з Бреста на розборки в Кривий Рог. Значит, але реально це працівники правоохоронних органів. Да, это были мы. Я выступал в качестве, значит, руководителя бандитской группировки по легенде. Ну, таких документов не было, приказов не было. Это совсекретные приказы там с двумя нулями. Их еще не было априори. Да, и вот я сел, написал это постановление, значит, о внедрении, группа такая-то, такое-то средство, под такими-то, значит, под такой-то легендой. Ну и, понятно, нужно было руководителю взять ответственность на себя. Значит, я его написал, подписал старший оперуполномоченный по особо важным делам, старший лейтенант Галенчик, бывший наш руководитель Васильев Геннадий Григорьевич, светлая ему память, писал согласованно, а сверху, значит, утверждаю начальнику УВД. И вот он берет этот документ и идет к начальнику УВД. Не будем говорить, кто тогда был, не хочу называть фамилию. А он почитал, говорит, вы что, с лузду съехали? Я такого подписывать не буду. А вдруг там что-то такое произойдет, значит кого-то убьют, либо что-то еще, и говорит, меня в тюрьму посадят. И это как звезды с неба. Кстати, очень даст не сорвать. В это время появляется на пороге внезапно УВД, приезжает в то время министр внутренних дел Гладуш. Так было? Да. И Васильев и я стоим в приемной у генерала. Мы говорим, привет, а что тут делаете? Он говорит, так, говорит, вот есть такая ситуация, товарищ министр, говорит, начальник УВД боится подписывать план операции. А ну дай сюда. Он его читает, говорит, так. Зачеркивает, пишет, министр внутренних дел, генерал, полковник Гладуш, утверждаю. Так, Олександр Юрійович, у нас 4 хвилини ефіру. І ми поїхали. Так, поїхали. Чим завершилось? Перемогли цього? Перемогли. Розоблачили. Так, ну, власне, от давайте вже перейдемо до дня сьогоднішнього, да, от, і, можливо, так трошки поговоримо про нинішній стан правоохоронної системи і ваше бачення того, що відбувається. Багато у нас говорить про реформування. От, Олександр Григорович, да, ваше бачення, реформування правоохоронної системи, ну, воно, мабуть, постійно відбувається, там, при Хрущові зовсім не було міліції тоді, да, при Брежневі, пам'ятаємо, Щолоков легендарний міністр, да, виходить звідси. От зараз, останні роки реформування. Як це? Позитив, негатив? Це позитив і негатив? От ваше бачення? Ну, у мене дуже такі змішані чувства в цьому питанні, відчуття. Я багато критикував і
керівників МВС в цьому питанні, і не тільки, і Верховну Раду, там, і президентів от, в цьому питанні. Ну, це вже сказано і воно вже пройшло. Я б хотів би зупинитися на іншому. Дивіться, всі правоохоронні органи зараз працюють по так званому кримінально-процесуальному кодексу. Це 12-го року, якщо я не пам'ятаю. Да. Він супер недолугий. Це документ, який нівелював, в принципі, всю оперативну роботу в країні. Бо я вам просто розкажу такий секрет, що злочини не розкриваються так, як про них кажуть в кіно. Вони розкриваються зовсім по-іншому, зовсім іншими інструментами. От. І це називається оперативна розшукова діяльність. Це дуже складна система. І я скажу так, що це на грані мистецтва. От на кордоні. Є люди, які можуть це робити, які не можуть робити. От ми з Олександром працювали і зробили, скажімо так, вона в Дніпропетровську народилася, навіть сама назва – кримінальна розвідка. Це дуже серйозна організація і дуже серйозна функція. В системі МВС. Так, да, в системі МВС. Це було вперше. В системі УБОЗа. Я маю на увазі загалом саме про поліцію. Кримінальна розвідка, вона була безпосередньо тільки в УБОЗі. Інші служби не мали такої розвідки. І ця структура, Олександр був її керівником, начальником цієї служби. І нам прийшлося розробляти всі документи практично. Тобто ми народжували знову нову службу, не знаючи навіть, як це працює, своєю інтуїцією доходячи. Але потім же ж, коли закінчується оперативно-розшукова діяльність, матеріали ці всі зібрані передаються в слідство, попереднє слідство. І там вступає вже оцей, скажімо так, я б сказав, не то, що недолугий, ганебний кодекс, по якому зараз оперативна робота, вона, скажімо так, дуже в серйозних кордонах проходить. Це бюрократія, там багато бюрократії. Я пам'ятаю, навіть коли тільки він приймався, і у мене навіть знайомі там працівники поліції, тоді ще міліції, дуже його критикували, але у нас лишається одна хвилина і, можливо, щось позитивне, я не знаю. В принципі, можливо, хоча б один крок, який треба зробити, щоб наша правоохоронна система дійсно посилила боротьбу з організованою злочинністю, що відмінити, що навпаки прийняти, чи дослухатися треба до ветеранів служби? Ми завжди казали, навіть на початку цієї війни з Росією, ми казали, що треба задіяти досвід ветеранів. Ветерани, є такі ветерани, тут Олександр поряд знаходиться, це єдиний співробітник, який працював і в 6-му підрозділі, спочатку його і до кінця в всьому Союзі. Да. І треба було дослухатися, але по цьому питанню не пішли. В результаті маємо затяжну війну. Там і прочі питання. Да. Будемо сподіватися, що в майбутньому будуть дослухатись до ветеранів, до професіоналів. На жаль, у нас часу вже не лишається зовсім. Вернуть кадри. 10 секунд. Да, вернуть небольшое количество професіоналів, чесних, прийняти цьому ділу. Панове, я дякую вам за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з Олександром Галенчиком та Олександром Давиденко. На все добре.